Великий регбі-ліг у Харкові. 8 вересня. Стадіон «Динамо». Матч чемпіонату Європи з регбі-ліг. Збірна України проти збірної Греції. У липні наші хлопці вже здобули перемогу над Мальтою. Україна продовжує боротьбу за чемпіонський титул. Нам потрібна перемога. Приходь 8 вересня о 17 годині на стадіон «Динамо» та підтримай нашу збірну з регбі-ліг.